Пані та панове, зустрічайте! Ведучий сьогоднішнього свята – заслужений артист України Анатолій Гнатюк. Я запрошую на нашу імпровізовану сцену, на цю червону доріжку.
заводи відкриття навчально-тренувального центру «Льодограй» оголошується відкритим. Ответ на этот вопрос находится в истории. Еще
еще в 1970 году, осенью 1970 года, состоялся первый розыгрыш союзного спортлото. С тех пор прошло очень много времени, союз распался, один из национальных управлений украинских стали корпорацией «Молодь спортлото», затем компания МСЛ. И МСЛ на протяжении 40 лет своей истории построила не один десяток спортивных объектов. Постоянно поддерживала не только спорт, но и культуру и другие социальные проекты. Кроме этого, компания МСЛ является членом Европейской ассоциации лотерей и в Европе, как и во всем мире, является нормой, когда лотерейный оператор строит спортивные объекты, инвестирует в культуру и в другие социальные программы. Дорогие богуславчане, дорогие гости, мы с большой радостью сегодня открываем этот объект, но ждем от вас спортивных свершений. Я больше чем уверен, что через 5, 7, 10 лет дети, которые проживают в городе, в районе, в соседних районах и, может быть, даже в соседних областях, будут чемпионами не только Украины, но и чемпионами Европы, мира. И я очень надеюсь, что будут и олимпийские чемпионы среди вас. С праздником вас! Слава Украине! Героям слава! Дякую вам! Дякую за привітання! Компания «Волот», которая является основным акционером инвестиционной конторы «Строй этот дворец», она сидит на Кипре, работаем на Кипре, Греции, Грузии, естественно, на Украине и восточных странах. Я сейчас, наверное, добавлю Андрея, почему спортивные мероприятия и спортивные дворцы должны поддерживаться лотерейной компанией. В Греции за последние 30 лет 90% спортивного строительства она все идет от лотерейной компании ОПА. Это образ жизни, что когда человек играет в лотерею, он понимает, что какие-то деньги возвращаются к нему, а остальные идут к государству. И в этом куске есть еще кусок не прямой государства, а прямого идет народу. Поэтому я вас поздравляю, что в вашем районе наша компания открыла первый такого масштабного типа дворец. И я уверен, что мы будем открывать больше и больше спортивных, наверное, специальных площадок, может быть, не только литовых дворцов и другого типа, а всем краям. С праздником! Пане Маркос, до привітання слова запрошується голова футбольно-спортивного товариства «Динамо» Крош Віктор Петрович. Шановні почесні гості, шановні мешканці міста Полослав, дозвольте мені в якості члена виконкому Національного олімпійського комітету передати вам вітання від президента Олімпійського комітету, героя України Сергія Бубки. Шановні друзі, від імені олімпійської родини України щиро вітаю вас з урочистим відкриттям комплексної спортивної школи та палацу зимових видів спорту. Спорт виховує характер, навчає бути сильним і долати перешкоди, діяти за правилами, впевнено йти до своєї мети і не зупинятися на досягнутому. Вірю, що кожен з маленьких любителів спорту не тільки навчиться багато чому цікавому та корисному, а й знайде багато нових друзів. Міцного здоров'я, добра та процвітання, нових спортивних і життєвих перемог. Від себе, як голова спортивного товариства «Динамо», я хочу сказати, що компанія «МСЛ» – наш добрий, давній і надійний партнер. І тому товариство «Динамо» з радістю долучилось до того, щоб розвивати цей палац спорту, дати можливості дітям займатися спортом. І ми
дякую всім за те, що ця подія відбулась. Радий, що тепер цей палац буде своїми яскравими огнями прикрашати місто. І добрий путь майбутнім олімпійцям. Дякую. Дякую, Віктор Петрович. До прийняття на слово запрошується президент Української федерації фігурного катання на ковзанах Ларін Євген Олександрович. Добрий день, Борислав, добрий день, гості, добрий день всім моїм колегам. Мені дуже приємно знаходитися здесь, в этот прекрасний праздничний день. Київська область і Богуслав по отдельности, я думаю, давно мечтали о том, щоб построили таку прекрасну спортивну арену, як эту, на которой ми зараз здесь знаходимося. Я от себя лично и от всей Федерации фигурного катания хочу выразить слова благодарности всем тем людям, которые принимали активное участие в построении этого комплекса. Хочу вам отдельно всем пожелать. Я верю в то, что Богуслав сможет вырастить много талантливых спортсменов. Я вам хочу пожелать побед, успехов на тех соревнованиях, которые вам будут предстоять в жизни. И надеюсь, и приложу все усилия от себя лично, чтобы эта арена приняла много турниров, много соревнований и много побед в фигурном катании. Спасибо вам большое. Успехов вам и побед. Дякую. Запрошується голова громадського об'єднання «Сприяння Збройним силам України» Гуляв Микола Кузьмич. Добрий день, шановні мешканці Богуслава. Добрий день, шановні гості. Це сьогоднішній день така велика подія, коли люди, думаючи про день завтрашній, думаючи про дітей, думаючи про майбутнє нашої України, будують такі прекрасні зали, такі прекрасні льодові стадіони. На цьому стадіоні будуть виховуватися молоді майбутні захисники нашої батьківщини. Я хочу сказати, що не випадково представник Збройних сил присутній на цьому надзвичайній події. Компанія МСЛ не тільки будує спортивні споруди і льодові стадіони. Компанія МСЛ вже багато місяців допомагає Збройним силам. За що ми хочемо її подякувати і побажати цій компанії і надалі працювати і будувати такі прекрасні споруди. Дякую. Слава Збройним силам України! До привітального слова запрошується перший заступник міністра молоді та спорту України Вишняк Олександр Григорович. Я хочу привітати вас від імені Міністерства молоді та спорту України з нагоди урочистого відкриття універсального учбового тренувального центру зимових видів спорту «Відогра». Безумовно, це значна подія в житті спортивної спільноти не лише міста Борислав, але й усієї країни. Особливу подяку хочу висловити ініціатору та головному інвестору, оператору державних лотерей МСЛ за особливу увагу до розвитку спортивної інфраструктури та залучення дітей до активних занять фізичної культури та спорту. Бажаю всім вам міцного здоров'я, благополуччя, удачі, а спортсменам впевнено йти до вершин Олімпії. Слава Україні! До прийняття слова запрошується мер міста Богуслав Яченко В'ячеслав Михайлович. Давайте подякуємо нашому інвестору, товариству «Естамета», яке вклало свої кошти у цей прекрасний спортивний комплекс, щоб наші самі діти, наші внуки тренувалися, займалися спортом і були здорові, красиві. Давайте їм подякуємо разом. Я думаю, що на сьогодні на цій площадці будуть чемпіони Європи і світу, Олімпійські ігри. Це будуть наші земляки з вами, наші діти, внуки. Щастя, здоров'я. Дякуємо, щиро дякуємо. До слова запрошується генеральний директор і засновник кінофестивалю «Молодість» Андрій Колпакчук. Доброго дня. В першу чергу, це величезний подарунок дітям міста Богуслава. Я дійсно впевнений, що через кілька років ми почуємо з найкращих стадіонів світу про чемпіонів світу з міста Богуслава.
я впевнений, що діти, які будуть займатися тут, стануть справжніми, здоровими, сильними українцями. Впевнений, що в Богуславі буде зніматися українське кіно з зірками з Богуславу. Слава НСР, слава Україні! Батьківського комітету запрошується до привітального слова Алла Брагіна. Спасибо, комітет. Добрий день, дорогі друзі. Я просто переповнена емоціями. Ви знаєте, сьогоднішні события – це просто события, яке може змінити судьби наших дітей. Благодаря этому Литовому дворцу, я надеюсь, через скорое время о Богуславе заговорят во всем мире. Это такая надежда, правда, которую мы получили. Огромное спасибо компании МСР. Ведь именно Богуслав выбрали, понимаете, для нас. Я желаю вам всем удачи. Спасибо вам огромное. Просто красиво. Евхаристичное святкове мы перешли до еще одной исторической події. Вручення ключа від цього прекрасного спортивного центру «Льодограй». І для цієї почесної поважної місії запрошується генеральний директор компанії «НСЛ» Урядов Андрій В'ячеславович. Спасибо.